Слава нашому Господу! Браті і сестри! Слухаю такі співи, такі простенькі. Ну так вони радують моє серце. Ви знаєте, я так відчуваю, що це все від серця. І воно приємне і всім нам, і приємне Господу. Таке прославлення, таке від душі. І навіть, знаєте, от вже ми вроді привикли до цього залу, але я ще чогось восхищаюсь. І згадую, як тут працювали брати наші, фінішники, яке усердя вони прикладали. Я прямо удивлявся. Було таке, що я приїжджаю закривати 11 годин. А вони працюють. Я кажу, ну то ж пора вже кінчати, додому треба. А вони працюють. Браті і сестри, усердії написано, не слабівайте. І якщо ми тепер вже поготовимо, але служимо, чи то піснею, чи то чимось іншим, в проповідях, в стихотвореннях, свідчення, нехай воно буде так, як для Господа. Каже, все, що не робите, робите, як для Господа. Браті і сестри, нам добре бути тут сьогодні в Домі Божому. Там на вулиці трошки така непогода. Дощик, але такий теплий. Ви знаєте, аж хочеться змокнути трошки. Я виходив скільки раз, такий теплий дощ. І думаю, як він потрібний для цієї зелені, яка земля пересихає, тому що земля, наша така вона, камениста. І дещо більш витриваліше, а дещо вже починає, знаєте, аби тільки земля пересохла і починає в'янути. Браті і сестри, отакий дощик Бог посилає з неба. Отую росу посилає, щоб освіжати народ свій. Сьогодні брат Андрій нагадував, що коли ми сповняємося Духом Святим, браті і сестри, тоді одержуємо те, що хоче він нам дати. А він завжди хоче нас благословити. Немає значення, то будний день, чи це недільний день, святковий. Він хоче нас благословити, браті і сестри. Я хочу трошки так зробити такий вступ. Коли я прийшло мені на серце, говорити про смирення. Я подзвонив до своєї дочки. Я кажу, найди мені такі місця, щоб я довго не шукав. Вона каже, добре, але тату, я хочу спитати, хто в тебе буде? Головний персонаж, так можна сказати. На кого? Я кажу, Ісус Христос. Самий перший, самий головний, самий. А вона мені, знаєте, що каже? Не піде, не піде. Я кажу, що тоді, Павел... Давай когось ще, другого. Тоже не піде. Кого? На кого нам рівнятись? А вона, знаєте, що мені сказала? Каже, себе постав. Себе постав тею персонажею. І я задумався. Проповідувати іншим, говорити або навіть... возвишатись такими
біблійними персонажами, такими, які ми в Старому Заповіті маємо за Моїсея, за Авраама, за Ісаака, Якова, за Давида. Ми багато знаємо тих персонажів, таких, що ми можемо, ну, говорити про них і часто. В Новому Заповіті маємо багато, але от на себе я... А що ти, каже, не можеш сказати? Ну, я думаю. А от її цікаво було, знаєте. Кажу, ну я ж смираюсь. А як? Ну, колись, ну, часом треба ж на вас і так повисити голос трошки. А я кажу, не повишаю. Ну, да. Це таке, браті і сестри. Ну, це є. Другий раз, інший раз хочеться ще щось таке підсказати. Хочеться навіть чуть підвисити голос. Але коли ми смираємося, коли я смираюсь, я бачу великий результат в тому. І перше всього це мені дає успокоєння таке. Я не повисив голоса. Я не сказав лишнього якогось зайвого слова. Це життя, браті і сестри. Це життя. І воно таке буває під час, ну, така спокуса якась. Щось ворог навіть підставляє якусь. Треба в зібрання йти, ну, телефон. Дзвонять. То той, то другий. А вже ж треба йти. Хтось приїхав. Ну і це треба. Але воно, знаєте, що як людина спокійна, якщо я, ну, спокійно не переживаю, не нервуюсь, можна сказати так, то тоді все хорошо. І якось воно так і проходить. Але буває інакше в нас. Буває яка-то інакша обстановка. І тоді тіраємо той спокій, той мир в серці тіряє. І каємося. Ну, зачем? Зачем було те чи інше? Браті і сестри, написано так, що он за Христа, філіппійцям ми читаємо, он, будучи Сином Божиим, не почитав хищенням быть равним Богу, но уничижил себя самого. Прийняв образ раба, браті і сестри, той, який створив світ, який створив всесвіт, який створив людину, він прийняв образ раба. Став як людина, даже менше, як раб. І унічижив себе, навіть написано, що до смерті. До смерті і смерті хресної. І далі, браті і сестри, ми читаємо, що за це і Бог превознес його. І дав йому ім'я вище всякого імені, пред котрим преклоняться всякоє колено небесних, земних і преисподніх. І всякий язик ісповідає це ім'я. І це ім'я є вище, і написано, Петро говорить, що і нет другого імені під небом, щоб наближало чоловікам спастись, кроме імені Ісуса. Так Петро заявив голосно, понятно. Слухали фарисеї, законники, учителя, собрання слухали. Каже, нет другого імені. Браті і сестри, і сьогодні в ім'я Ісуса ми зібрані в цьому домі. Слава нашому Богу!
в ім'я Ісуса. Як це радісно, браті і сестри, прославляти того, який тримає в своїх руках Всесвіт. І написано, і восхотів, і радів нас, щоб і нам бути некоторим нащадком Його создання. Так захотів, браті і сестри. Так захотів Господь, щоб ми сьогодні в цьому зданні, в нашому в Кенті, щоб ми мали це служення, були нащадком Його создання, браті і сестри. Це велика, велика подія, це велике, ну, таке событие. Я знаю, так щось прийшло на пам'ять, коли ще були на Україні, коли ще батьки жили. І Бог предсказував ці времена. Навіть і для мого тата було це сказано, що ну, за землю якусь віддаленою, за... ми нічого не могли зрозуміти, браті, нічого не могли зрозуміти з того сказаного. Навіть були названі які-то імена городів. Було таке, нічого не було нам не зрозуміло. І аж коли вже ми приближався той виїзд, приближався ті дні, і я почав згадувати. І я молився, кажу, Господи, а то те, і ти вам благословиш, ти благословиш нашу фамілію, ти благословив, ти зробиш те, що ти батькам нашим говорив, обіцяв. І мені теж Бог відкривав, браті і сестри. І я так вагався, а як мав такі невеликі откровення, то перестав вагатися. І думаю, нехай треба смиратися, і хай буде воля Божа. Я читаю, браті і сестри, Слово Боже. Читаю другу паралепомену. І 7 глава. Дванадцятий стишок і нижче. І явився Господь Соломону ночью і сказав йому, я услышал молитву твою і избрал себе место сие в дом жертвоприношения. І дальше слухайте. Если я заключу небо и не будет дождя, и если повелю саранче поедать землю, или пошлю моровую язву на народ мой. Отаке може бути. Каже, если така, отака, таке буде. Моровая язва, саранча. Всякі такі, якоби, ну, наказання. І далі, який вихід з цього? Я, каже, вибрав це мій. Я почув твою молитву. Я вибрав цей дом для жертвоприношення. Але, якщо я заключу небо, якщо не буде дождя, якщо буде поїдати яка-то саранча, таке прийде, тому що народ уклониться. І як з цього всього вийти з положення? І от 14 стих. І сміриться народ мой, который іменується іменем моїм, і будуть молитися, і взищуть лица моєго, і обратяться от худих путей своїх, то я услышу з неба і прощу гріхи їх і исцелю землю їх. Браті і сестри, якщо навіть прийде таке наказання від Бога, якщо заключиться небо, не буде дождя, саранча буде поїдати, ще щось, і ще, але народ побачить, що від Бога це.
і смириться. Бачите, браті і сестри, який результат? Я услышу з неба. Я почую, і я ісцілю землю. Я прощу їх гріхи, каже, я прощу їх. Якщо будуть молитися і будуть молитися, і взищуть ліця моєго, і обратяться від худих путей своїх, то я услышу з неба. Браті, сестри, той самий Господь, який говорив з Соломоном, який говорив з Давидом, який говорив за Степаном сьогодні, напоминав брат, браті і сестри, той самий Господь, який був тоді, той самий Господь сьогодні. І якщо ми сьогодні, браті і сестри, навіть склонимося, примерно година пройшла нашого служіння, браті і сестри, в мене багато місць є таких, іменно за смирення. Я вибрав їх, і можна було б читати. Це згадують і апостоли, і Яков, і Петро, і в посланнях Павел говорить. Браті і сестри, багато є за смирення. Якщо ми будемо смиратись, будемо молитись, Бог каже, я почую. Алілуя. Я, каже, почую з неба. Я нахилю небо. Я пошлю той дощ на сухую землю. Я її зцілю. Я зцілю землю. Браті і сестри, нехай благословить Господь. Каже, в 66 главі пророка Ісаї говорить, небо престол мій, земля подножиє ног моїх. А де ж ви построїте дом для мене? І де місто покоя моєго, говорить Господь. І далі об'ясняє, що каже, я презру на кого? На смиренного і сокрушенного серцем. Тому, браті і сестри, як для цілого народу, так і особисто для кожного з нас. То було тоді, а сьогодні, ну, наші времена. І нам сьогодні треба смиратись. І нам сьогодні треба умолятись. А Бог воздасть і каже, за те смирення Сина Божого, Он превознес Його вище всякого імені. Браті і сестри, і нам буде нагорода. Коли ми будемо смиратись, коли ми будемо умолятись, один другого написано, ну, почитайте вищим себе. Я думаю, ну, як то би було, якби ми всі так, ну, в практиці почитали один одного вищим за себе. Браті і сестри, якби ця любов, апостол Павло каже, якщо у вас все те є, є яке-то усердіє, є навіть любов, є терпіння, є, багато у вас дещо є, то він каже, ще доповнить мою радость. Будьте єдиномисляні між собою. Нічого, каже, не делайте по любопрению или по тщеславию. Браті і сестри, отака наука Христова. Я не можу вам так пояснити добре. Іменно смирення, це значить, що воно означає. Я считав, що і смирення, і кротость, воно одне й те саме. Але, ну, словар говорить, що це дві різних речі. І тому, браті і сестри, сьогодні хотілося, щоб ми так смирились перед Богом нашим, склонили наші коліна. Нехай воно буде так, половини цього зібрання, так браття предсказували мені, щоб благословіння одержати від Господа. Кожен, пройдіть так себе, а я сьогодні не повисив голоса.
А я сьогодні, ну, щось не зробив того чи іншого, яке би було противно волі Божої. Браті і сестри, якщо навіть отаке, то прости, Господі, і прийми нас сьогодні, і прийми нашу молитву, почуй з нас, наклони небо, і зціли землю то так, і зціли оце серце, і зціли душу. Нехай той мир, який, може, десь він потерявся. Не пободрствували, і він потерявся, браті і сестри. Нехай він возобновиться. І нехай Дух Святий сьогодні зробить роботу в кожному серці. Нехай він говорить далі. А ми, браті і сестри, прямо склонимося. Склонимося для молитви. І нехай Господь почує. Я знаю, що нужди в народі. Я знаю, їх багато, немало. Всякі такі іскушення, можливо. І вони є. Навіть хвороби тілесні. Вони гнітять душу. Я, браті і сестри, неділю був трошки так нездоровий. Але таке свято. Внук женить. І так воно все святково, і так воно все, знаєте, ну, по-русски, празднично. І кажеться, що так, і плакати хочеться, і радіти все разом. Але я радів. Радів, тому що Бог так благословляє нас. Він так благоволить, браті і сестри, до нас. Саме більше те, що він для нас явив, відкрився як для язичників, не для свого народу. Написано, що він прийшов так, якби по обітниці, по обітуванню до Ізраїля. А для язичників із-за милості. По милості він явився нам, язичників, язичникам. Даби, написано, що славили Бога. Оце все, браті і сестри. Даби славили Бога, язичники. Нехай ім'я Господа буде благословено, браті і сестри. І далі будемо славити Бога. Будемо дякувати Йому. Будемо благословляти ім'я Господнє. Давайте склонимося і помолимося. Ава, Отче.